Мої вітання! Бажаю всім здоров'я! Сьогодні у нас такий досить цікавий автомобіль. Ну, більшість з вас його впізнали. Це Mercedes S-класу, V220 кузов 2001 року. Це ще дорестайлова модель із двигуном 3.2 турбодизельним на Common Rail. Самий Mercedes його визначав як S320 CDI. Цей автомобіль приїхав до нас із Херсона або навіть з Херсонської області. Чесно кажучи, точно не знаю, тому що мені здалось не зовсім коректним зараз про це розпитувати, зважаючи на те, в якій ситуації опинився Херсон та Херсонська область, на жаль, на сьогоднішній день. Але, тим не менше, тут є одна досить цікава несправність, як визначив її самий власник, це є проблема по каншині. Так, проявляється вона в тому, що у нас, по-перше, коли ми скануємо автомобіль, є досить багато помилок по кану в різних блоках. Ну і, по-друге, іноді автомобіль запускається і їде нормально, іноді він не запускається, а іноді запускається, але з купою помилок, так, з гірляндою так званою, коли в нас не працює ESP, коробка може бути в аварії, ну і інші системи, які там супутні. Відповідно, така цікава несправність, з нею власник вже воює третій рік, ну принаймні з його слів, і поки що побороти її не вдалося. Відповідно, зараз вона потрапила до мене, ну і, власне, було б непогано з цим всім розібратись. Але перед тим, як, власне, вже починати, я ще розпитав власника про характер проявлення цієї несправності, тому що насправді це також є діагностичною інформацією. По-перше, я спитав, чи є якась подія, після якої все почалось. І, на жаль, такої події, власне, виділити не зміг, тобто або її немає, або, ну, він її не помітив. Наступний момент, я розпитав власника, що взагалі робилось по автомобілю, з такого, принаймні, значущого, глобального, і він сказав, що якось автомобіль не запустився, проблема була в імобілайзері, і, відповідно, він віддав її хлопцям, які відновили роботу імобілайзера, відновили ключ, а також зробили ще один додатковий ключ, і всі ці ключі зараз є тут в автомобілі, про всяк випадок, власник також їх надав, але чи має це відношення до цієї проблеми, він також визначитись не може, тому що це десь приблизно в один період почалось. Ще одна штука, яка робилась, це відшивання екології. Так? Ну, тобто тут відшитий сажевий, а також відшитий клапан рециркуляції. Ще толком не знаю, чи тільки програмно, чи фізично також. Ну, скоріш за все, що фізично також. Тим не менше, знову ж таки, можливо, це має якесь відношення, можливо, не має якогось відношення. Просто розпитав, що і як. Питав ще власника, що взагалі намагались тут робити. Ну, він казав, що катався по різним діагностам. Хтось казав, що проблема в магнітолі, тому що вона китайська. Пробували її відключати, але насправді нічого це не дало. Хтось казав, що проблема в нас у сигналізації, тому що вона знову ж таки китайська доставна, яка в тому числі працює по кану. Знову ж таки пробували відключати, проблему це не вирішило. Відповідно, на даний момент це питання лишається відкритим. Тому, мабуть, зараз давайте все ж таки спробую вам показати, як веде себе ця несправність. Звісно, якщо мені вдасться її піймати, тому що не дивлячись на те, що певна системність в цієї несправності є, але тим не менше повністю описати алгоритм, коли вона з'являється або не з'являється, на даний момент поки що не вдається. От, бачите, зараз немає реакції на стартер. Зазвичай така штука проявляється або зранку, або після того, як автомобіль довше постоїть. Дивіться, зараз я вимикаю, знову ж таки намагаюся запустити. Бачимо, що двигун запустився, але при цьому в нас є помилки. Але дивіться, що цікаво, якщо я вимикаю запалювання і вмикаю його не одразу, а трошечки почекаю, ну я знаю, хвилин десь 10, от точніше секунд десь 10-15, думаю, що цього мало би бути достатнім. Запускаю автомобіль знову, то в нас все окей, бачите? Ну фактично всі помилки пропали, єдине, що треба долити антифриз. Це нас зараз не цікавить. Якщо при цьому я виключу двигун і знову його запущу, він знову стартане із помилками. Бачите, тепер же ABS не гасне, і також у нас є помилки по ESP, ну і решті всіх систем. Окей, перше, з чого вирішив почати, це відсканувати весь автомобіль, так? Тобто зараз скануємо повністю всі блоки, робимо звіт помилок, і далі спробуємо проаналізувати його. Є, давайте розбиратись. Що ми тут маємо? Перше. Блок керування трансмісією не отримав повідомлення одно або декілька від блока керування двигуном. Також не зміг зв'язатись із електронним замком запалювання, із блоком керування кліматичної установки, ще раз з блоком керування двигуна, із дошкою приладів та із системою ESP – Traction System.
Наступним бачимо, що в електронному селекторі є помилка по відмові у авторизації. Блок керування двигуном записав помилку по кінцевику гальмівної педалі, а також по свічці накалювання першого циліндру. Ну, як бачите, ще є помилка по синхронізації між колінчатим та розподільчим валом, по сенсору температури впускного повітря та по тиску в паливній рампі. Але при цьому зверніть увагу, що в блоці керування двигуном немає ні однієї помилки по кану або по тому, що він не зміг з кимось спілкуватись. Їдемо далі. В системі ESP, системі курсової стабілізації, також є дві помилки по спілкуванню. ESP не зміг спілкуватись із блоком керування двигуном і, знову ж таки, із електронним замком запалювання. По суті, ті самі помилки, які ми бачили в блоці керування трансмісії. Але крім того, також є помилка по кінцевику гальмівної педалі. Схоже, що саме блок ESP першочергово обробляє цей сигнал. Можливо, саме тому ця помилка була продубльована в блоці керування двигуном, так як ESP не міг спілкуватися з ним. В блоці керування пневмопідвіскою ми також бачимо 4 помилки по спілкуванню, так? Тобто підвіска не змогла спілкуватись із, знову ж таки, електронним замком запалювання, із дошкою приладів, із блоком керування рульової колонки і, знову ж таки, із блоком керування двигуном. Тобто, в принципі, ми бачимо, що деякі помилки повторюються і є певна закономірність в помилках в різних блоках. Ну і ще одна помилка на сенсор прискорення кузова, передній лівий, яка, в принципі, не має відношення до спілкування. Схоже, це внутрішня проблема пневмопідвіски. Блок керування стейлею, бачимо, що тут є помилка по контрольній лампі подушки безпеки дитячого сидіння. Блок керування пневматикою. До речі, ця система не має ніякого відношення до пневмопідвіски. Це окрема пневматика, тому що на даному автомобілі центральні замки, дотяжки, а також деякі елементи в сидіннях працюють на пневматиці. Відповідно, тут є спеціальна помпа, такий насос, який може створювати як розрідження, так і тиск. Ну і, відповідно, ціла система, яка за тим всім слідкує. І ми бачимо, що тут є помилка по тому, що час роботи насоса, схоже, був перевищений. Ну, скоріш за все, це може свідчити про те, що десь є якась пневматична негерметичність, через яку в певний проміжок часу не вдається створити тиск або розрідження, і, відповідно, система виставляє помилку. Зараз нас це не дуже то цікавить, тому що нам потрібно розібратись із цією проблемою по кану. Наступне. Передній лівий SAM, Signal Acquisition Module. До речі, зверніть увагу, якщо на звичайних автомобілях зазвичай є якийсь один BCM, так, Body Control Module, тобто блок керування кузовом, то Mercedes, як завжди, в них є передній лівий SAM, ну конкретно на даному автомобілі, передній правий SAM, а також ще задній SAM. Так, тобто не один BCM, а фактично три. Одним словом, Mercedes є Mercedes. Добре, тут ми бачимо помилки, по-перше, на сирену сигналізації, а також на сенсор дощу. Ну і в передньому правому самі висить помилка на те, що в нас низький рівень охолоджуючої рідини, що, в принципі, не дивно, тому що, як ви бачили, вона підтікає. Блок керування передньої пасажирської дверки, також є одна помилка по мікровимикачу Power Locking Micro Switch. Не знаю, що це і де воно, але тим не менше його контакти були замкнені більш ніж 80 секунд, і система це сприйняла як помилку. Причому, як бачите, помилка збережена, неактивна. Ну і блок керування водійського сидіння. Тут ми бачимо, що не вдалося відрегулювати осанку. Ще раз нагадаю, що якраз таки ця опція в нас працює за рахунок пневматики. Також в блоці керування пневматикою ми бачили певну помилку. Схоже, що тут ще є якась проблема із пневматикою, можливо, навіть із сидінням. Але, знову ж таки, на даному етапі мене це не цікавить, тому що мені поставили зовсім іншу задачу. Як бачите, решта блоків в нас зелені, тобто ніяких помилок вони не зареєстрували. До речі, зверніть увагу, що як не дивно, але блок керування замком запалювання, дошка приладів та блок керування рульової колонки не мають ніяких помилок, так? Тобто вони всім задоволені і не сваряться на те, що вони не можуть спілкуватись із блоком ESP, блоком трансмісії та пневмопідвіскою, не дивлячись на те, що ті блоки в свою чергу сварились на те, що не можуть спілкуватись із ось цими трьома виділеними блоками. Окей, що ми маємо на даний момент? Як бачите, помилок досить багато, в них досить легко заплутатись, але насправді, якщо трошки подумати і проаналізувати, то можна виділити декілька груп помилок. Ну, по-перше, є певна група помилок, які стосуються, власне, спілкування по каншині. Друга група помилок стосується, скажімо так, локальних проблем, тобто тих проблем, які знаходяться всередині різних мехатронних систем. Ну, наприклад, кінцевик гальмівної педалі, який має відношення, власне, до самого ESP.
Таким чином, давайте спробуємо це все розділити, і фактично нас цікавлять тільки ті помилки, які мали відношення до спілкування. А вони в нас, власне, було записані у декількох блоках. Це є блок ESP, це є блок керування трансмісією, а також блок керування пневмопідвіскою. Фактично, ось ці три блоки в нас сварилися, і ще селектор, електронний селектор. Тобто ось ці чотири блоки в нас сварилися на те, що вони фактично не могли спілкуватися. Ну, по-перше, із блоком керування двигуна, по-друге, із електронним замком запалювання, і далі вже деякі з них сварились на те, що не могли спілкуватись із дошкою приладів та, здається, блоком керування рульової колонки. Так, ну, фактично, це підрульовий перемикач. Але при цьому інші блоки з усього автомобілю не сваряться на ось цих чотири, в яких є проблеми по кану. І це насправді досить цікава ситуація. Добре, як би ми зробили далі? Ну, мені здається, що найрозумнішим було би зараз пошукати електросхему і подивитись взагалі, яким чином влаштована мережа кан на даному автомобілі. Тому що треба розуміти, що вона може бути досить складною. Скоріше за все, вона і є непростою, ну, тому що у нас, по-перше, досить багато блоків, не дивлячись на те, що це 2001 рік, тому що це все ж таки S-клас, ще й Mercedes. По-друге, тут може бути декілька гілок. Зазвичай на Mercedes і є дві гілки. Там, здається, CAN-B і CAN-C вони називаються. Але як саме це все влаштовано конкретно на цьому Mercedes, нам з вами необхідно дізнатись, тому давайте пошукаємо схему. Я думаю, що найскорішим рішенням це буде шукати її в Кармені. Вибираємо Mercedes-Benz, вибираємо S-клас, далі V220 кузов. Ну і, власне, тут давайте шукати. Бачимо Multifunction Circuits. І, як бачите, вже ось тут в нас є каншина. Причому, бачите, що тут є досить багато папочок, в яких лежить все про каншину. І бачимо вже одразу, що є розділення CAN-Bus Engine і CAN-Bus Interior Compartment. Тобто розуміємо, що в даному автомобілі, скоріш за все, є дві гілки кану, так? Ну, в принципі, як і в більшості виробників. Добре, давайте почнемо із першої, CAN-Bus Engine. Ну, ось, власне, і наша схема. Вона, до речі, витягнута із оригінальних баз даних від Мерседеса. Тут поки що не дуже то щось зрозуміло, але, в принципі, ми вже бачимо, що ось це є проводка, вита пара, яку використовує CAN. Тому, власне, ми вже принаймні знаємо, що кольори каншини на даному автомобілі це в нас буде зелений та зелений із білою полоскою. Хоча намальована тут чорна, але це тільки для контрасту, тому що ми використовуємо білий фон. Добре, як далі тут орієнтуватись? Як бачите, в нас блоки не підписані. Ну, тобто, замість назви блоку ми бачимо мерседесовське кодування А76, наприклад. Або ось тут N80, або, наприклад, A1. Ну, зазвичай, коли такі схеми, то також має бути ще і якісь пояснення. Ось бачите, ось тут є Component List, натискаємо і бачимо, що, наприклад, A1 – це в нас є дошка приладів. Ну і далі так, із кожним компонентом треба виходити і шукати в списку, що значить його маркування. Як бачите, не дуже то зручно. Але з іншого боку досить швидко, тому що Кармін працює в рази швидше, ніж оригінальна база даних від Мерседеса. Вона, в принципі, в мене є десь на віртуальній машині, але це все запускати досить напряжно. Добре, я тут трошечки помалював, аби не обтяжувати вас мерседесовськими схемами. І тепер на дошці в нас є, ну, скажімо так, більш зручна схема, причому згідно нашої комплектації. Тобто тут, на відміну від оригінальної схеми, зараз вже немає тих блоків керування, які відсутні конкретно в нашому автомобілю. Добре, як я вже і казав, на даному авто в нас є дві гілки кану. Це є CAN-C, так званий моторний кан, і CAN-B, так званий салонний кан. При цьому CAN-C обслуговує найбільш відповідальні, пріоритетні та швидкодійні блоки керування, і відповідно CAN-B обслуговує решту. Так, тобто вже там салонну електроніку, кліматичну, освітлення і так далі. Як не дивно, але більшість всіх тих помилок, які ми з вами бачили, вони стосуються саме CAN-C, тобто моторного кану, тому давайте більш детально з ним ознайомимось. Ну, по-перше, як бачите, він у нас обслуговує блок керування двигуна, блок керування трансмісії, електронний селектор, блок керування ESP курсової стабілізації, блок керування пневмопідвіски, блок керування рульової колонки, дошка приладів, електронний замок запалювання та гейтвей.
При цьому зверніть увагу, що в нас є два ось таких цікавих розгалудження. Тобто фактично верхні блоки в нас знаходяться під капотом, окрім селектора, і мають своє розгалудження Z3713 та Z3714, скоріш за все, у моторному жгуті. При цьому я для зручності намалював кан одним проводом, хоча ми розуміємо, що це є вита пара, так? В неї є два проводи, це в нас буде зелений та зелений із білою полоскою. При цьому, якщо ми подивимось на нижні блоки, то вони також мають своє власне розгалудження. Це є Z37-2 та Z37-3, які вже, власне, знаходяться у салонному жгуті і об'єднують всі ті блоки, які знаходяться у салоні. Між собою ці два розгалудження є з'єднані за допомогою роз'єма X18, який знаходиться під ногами пасажира. І, власне, мені здається, що саме до цього роз'єму я і буду зараз добиратись, аби проосцилити кан-це, подивитися, як виглядають його осцилограми. Тому що, як бачите, кан-це на діагностичний роз'єм не виходить, і просто з роз'єму подивитись імпульси кану не вийде. Я трошки розібрав, зняв коврик і, власне, вже знайшов ось цей роз'єм. Бачите, це він і є, X18, PIN1 і 2, це якраз таки кан-це, так? Тобто бачимо, що це у нас є зелений із білою полоскою. Власне, на нього зараз підключився осцилографом. І давайте уважно подивимось, що ми тут маємо. Як бачите, імпульси виглядають чудово. При цьому вбудований в осцилограф аналізатор прекрасно розпізнає повідомлення, як на кан-хай, так і на кан-лоу. Я вже передивився, в нас абсолютно в порядку рівні напруг. Тобто 2,5 вольта для рецесивного стану та 3,5 для кан-хай і 1,3 для кан-лоу для домінантного стану відповідно. Тобто фактично все як по книжці, ніяких відхилень візуально по осцилограмам не видно, що свідчить про те, що в нас точно немає ніяких паразитних опорів, в нас ніде не відірвані термінатори 120 Ом, а також немає коротких замикань на плюс або на мінус. Також за компанією вже вирішив проосцилити і кан-Б, тобто салонний кан. Для цього доліз до ось такої цікавої гребінки. Ось подивіться, як класно робить Мерседес, хоча це і на вагу також зустрічається. Бачите, ось такий розгалуджувач, виконаний на роз'ємчиках. Тобто ми бачимо, що тут може вставляти досить багато роз'ємів. І відповідно в кожному з цих роз'ємів є вита пара, яка йде до кожного окремого блоку керування. Насправді в даному автомобілі кан-Б, тобто салонний кан, він має набагато більше блоків, ніж моторний кан. Ну, тому що це є S-клас, тут дуже багато систем комфорту і фактично кожна дверка, кожне сидіння і не тільки має свій власний блок керування. Це все дуже сильно залежить від комплектацій, тому складати такий конструктор навіть на заводі набагато зручніше, коли є ось такі розгалуджувачі. В даному випадку їх є аж три. До речі, ще один у нас ось тут висить, бачите? І ще один має бути ось там, з пасажирської сторони. І, відповідно, таким чином, якщо якась опція є, її там, власне, клієнт замовив, то вони її додають і ось тут підключають. Крім того, досить зручно діагностувати кан, маючи ось такі розгалуджувачі. Тому що уявіть собі, що в якомусь блоці, за рахунок того, що, наприклад, його залило водою, в нас з'явився паразитний опір між кан-хай і кан-лоу, або, наприклад, між любим із проводів витої пари та, скажімо, масою. Таким чином, зважаючи на те, що це все спаралелено, в нас один блок буде псувати повністю всю шину, і зрозуміти, який саме з блоків це псує, можна тільки відключивши його від мережі. Відповідно, коли є такий конектор, то ми в одному місці можемо відключати всі блоки, які є в автомобілі, і при цьому не доведеться лазити по всій машині, робити фізичний доступ, аби зняти роз'єм з блока. До речі, цікаво, що роз'єми такого типу використовуються тільки для кан-Б. Для кан-С, який є набагато більш відповідальніший, використовуються більш класичні жгутові розгалудження, які виконані на фактично контактній сварці. І, на мій погляд, все ж таки є більш надійними. Тому що, як-не-як, а роз'єми – це завжди потенційні місця, де можуть бути проблеми, особливо, якщо там попаде волога і так далі. Ну, а кан-С обслуговує найважливіші і найпріоритетніші блоки в автомобілі. На мій погляд, саме через це були прийняті такі рішення. До речі, що цікаво, ось цей роз'єм, який ми з вами бачили, X36, він насправді є не єдиний роз'єм.
Ось він, тому що у нас ще є один роз'єм під кермом. До речі, ось тут я вже спробував відключити нашу кан-сигналізацію. Це, до речі, нічого не дало, що, в принципі, не дивно, тому що власник казав, що він вже це робив, але все ж таки треба перевіряти. Ну і третій роз'єм знаходиться ось там під ковриком пасажира, також в коробі, в аналогічному коробі. Як бачите, кан Б, салонний кан, також виглядає чудово, тобто в нас гарні імпульси. Тут, до речі, вже зовсім інші напруги, тому що це фактично кан FT, Fault Tolerant Can. Як би його не обзивав любий із автовиробників, але тим не менше, тут все окей. Бачите, до речі, у Мерседеса швидкість на кан Б всього лише 83 кілобіта, при тому, що на кан С швидкість 500 кілобіт. Також в нас прекрасно розпізнаються повідомлення, тобто вбудований аналізатор, який є в Міксігу, прекрасно може читати повідомлення на каншині, що, власне, свідчить про те, що з шиною все окей. А, ну і ще один цікавий момент. Як бачите, тут кольори кану дуже подібні. Тобто, якщо на моторному кані в нас був зелений із білою полоскою, то тут в нас на салонному кані зелений і просто білий, так? Тобто без ніяких полосок. Але це працює тільки для дорестайла, тобто на рестайлових автомобілях і взагалі на мерседесах, ну принаймні 2000-х років, салонний кан мав кольори коричневий та коричневий із червоною полоскою. Спочатку трошки заплутався тут, тому що побачив кан таких кольорів, подумав, що це моторний кан С, а виявилося, що це дорестайловий кан Б. Ну і ще один цікавий момент, який також трошки зайняв у мене часу. Як виявилось, на даному автомобілі немає гейтвея в окремому корпусі. На схемі він називається N93. Тобто по базі він мав би бути ось тут, на цій полці під кермом. Ну, тобто фактично десь тут. А його немає. І як виявилось, на дорестайлах окремого гейтвея N93 він відсутній. І крім того, також відсутні піни на діагностичному роз'ємі, які стосується кана, тобто пін номер 6 та пін номер 14. Якщо ви уважно подивитесь, то видно, що там пусто, тобто контактів немає. Як виявилось, на схемі це все ж таки було вказано. Ось подивіться, N93 взятий в такий прямокутничок, і тут вказано, що це тільки починаючи із 9 місяця 2002 року. Це, власне, і був рестайл. Тобто до рестайлу цей блок був відсутній. Ну, але тим не менше, хтось все одно мав би виконувати функції гейтвея, так, тобто бути шлюзом і передавати повідомлення із кан С на кан Б і навпаки. І, як бачите, в нас є ще три блоки, які одночасно підключені до обох шин даних. Це є блок керування рульової колонки, дошка приладів, а також електронний замок запалювання. Схоже, що один з цих блоків все ж таки мав би виконувати ці функції, хоча, можливо, більше немає потреби в спілкуванні між цими блоками і тими блоками, так, тобто з кан С і з кан Б. А власне ті блоки, які мали таку потребу, є одночасно підключені до обох шин даних. Одним словом, точно не знаю. Можливо, є хтось з глядачів, хто добре знає ці мерседеси. Можливо, хтось знає, чи взагалі був шлюз на дорестайлі, чи він вже з'явився тільки на рестайловій версії. Тому, хто знає, будь ласка, поділіться цими знаннями в коментарях. Окей, маємо наступну ситуацію. Не дивлячись на те, що всі наші помилки нікуди не пішли, ми маємо досить такий еталонний вигляд осцилограм, причому як на кан С, так і на кан Б. Тобто зараз ситуація досить цікава. Мабуть, далі треба лізти до якогось, ну принаймні одного із тих чотирьох блоків, які сварились на те, що вони не можуть спілкуватись із автомобілем, до якого саме, ну фактично це буде залежати від того, до кого найлегше зробити доступ. І далі давайте подивимось, а чи взагалі доходить кан до цього блоку, тому що, можливо, десь є обрив на лінії, а ми з вами осцилили фактично середню точку, куди сходяться всі кани. І якщо один з блоків буде відключений, то кан насправді не дуже то зміниться, хіба що буде відключений той блок, в якому, власне, є термінатор 120 Ом. Тоді якось на осцилограмі ми можемо побачити ось ці відображені сигнали, відображені хвилі, які, власне, і мав би гасити ось той термінатор у 120 Ом. Тому давайте кудись залізем.
Найзручніше, як виявилось, було зробити доступ саме до блоку ESP. Ось тут він знаходиться. І, до речі, зовсім поруч із ним знаходиться блок AirMatic. Ну, тобто це в нас блок керування пневмопідвіскою. Ось тут я став на проводи Kano. Бачите, він приходить окремим роз'ємом. І, як бачите, в нас тут повний порядок. Тобто все гарно виглядає, все гарно розпізнається. До речі, така сама ситуація і ось тут, на цьому Kano, до пневмопідвіски. Ось, дивіться, навіть якщо я повністю зніму роз'єм, бачите, він зараз знятий із блоку ESP, але тим не менше, в нас є гарні імпульси на кані, що свідчить про те, що аж до самого роз'єму кан нормально доходить. До речі, поки я тут бавився, помітив ще одну дуже цікаву штуку. Ось, подивіться, в нас зараз відключений роз'єм каншини від блока ESP, так? Тобто він фактично зараз не підключений до спілкування із автомобілем. Але при цьому, ось подивіться, він нормально виходить на зв'язок. Ось я вибираю ESP, і ми бачимо, що ми підконектились до блоку, і навіть можемо почитати помилки. Бачите? До речі, зверніть увагу, що тут зараз ті самі помилки, які в нас попередньо були. Тобто він не може спілкуватися із блоком керування двигуна, а також із електронним замком запалювання. Ну і ще ось та помилка по кінцевику гальмівної педалі. Тобто, по-перше, ми розуміємо, що коли блок ESP є відключений від каншини, то в нас з'являється саме ось такий набір помилок. Ну, взагалі, трохи дивно, тому що він свариться тільки на два блоки, а ми фактично його відключили від цілого автомобіля. Але ми також розуміємо, що, мабуть, блоку ESP не потрібно спілкуватись ні з ким, окрім ось цих двох блоків. Тобто, замок запалювання і блок керування двигуном. До решти блоків йому немає діла, і тому, навіть коли вони є відключені, він не пише по них помилки. Наступний момент. Яким чином ми взагалі зараз змогли підключитись до блоку ESP, зважаючи на те, що в нас кан є відключений? Ну, насправді, на більш старших автомобілях, зазвичай початку 2000-х років, дуже часто це і на вагу така штука була, коли шина кан використовувалась тільки для спілкування між самими блоками, але при цьому вона не використовувалась для діагностики. Для діагностики використовувалась стара добра калінія. І тут схоже, що той самий випадок, коли блоки підключені по калінії до діагностичного сканера, але при цьому між собою вони спілкуються вже по каншині. Так? Тобто використовують дві різні шини даних для спілкування між собою і для діагностики. Абсолютно аналогічно повів себе і блок керування пневмопідвіскою. Тобто коли я знімаю з нього роз'єм каншини, то по-перше він виходить на зв'язок, а по-друге він нам дає точно такий самий комплект помилок, який в нас був попередньо, коли ми робили звіт по всій машині. Окей, аналогічні тести я проробив і з блоком керування трансмісії TCM, який знаходиться в такій самій коробці, тільки з правого боку автомобіля. До речі, там тести абсолютно аналогічні вийшли. Ну, тобто, по-перше, кан приходить аж до самого роз'єма блоку TCM. По-друге, якщо цей роз'єм каншини вийняти із блоку TCM, то тоді, по-перше, він може далі спілкуватись по калінії. По-друге, в ньому буде той самий комплект помилок, який, власне, приїхав із цим автомобілем з самого початку. Ну, я вже не став лізти до четвертого блоку, до блоку селектора, тому що, в принципі, стало зрозуміло, що із нашою шиною CAN абсолютно повний порядок. Тобто вона абсолютно справна і може передавати повідомлення, але чомусь все одно в нас є ось ці помилки. І тоді, якщо в нас є нормальне спілкування, то єдине, що лишається, це, скоріш за все, живлення. Але з живленням також щось не клеїться, тому що, дивіться, в нас всі блоки вийшли на зв'язок. Якби в нас не було живлення хоча б на одному із блоків, він би не вийшов на зв'язок, так? Тобто, ну, неважливо, по кану чи по каліні, якщо немає живлення, то блок не може відповідати на якісь там діагностичні запроси. Відповідно, якщо навіть в нас і є проблема із живленням, то вона є плаваючою. Тобто, вона не є постійною, і ось зараз вона не проявляється, тому що у нас всі блоки є на зв'язку. Ну, відповідно, треба копати далі, розбиратись, і через те, що це спорадика, то задача стає ще цікавішою. Ну що ж, чесно кажучи, трошки піднапряг мене цей Мерседес, і я згадав, що в мене є один добрий знайомий, який свій час досить багато
що мені підказав, ну, коли я ще лише починав. Та й, в принципі, досі спілкуємось, ділимось досвідом. Але професійний розквіт цієї людини, він прийшовся, ну, якраз приблизно на часи ось цих мерседесів, відповідно, він має досить великий досвід по них. Я йому подзвонив, пояснив ситуацію, переказав всю зібрану мною інформацію, він так слухав і далі спитав мене, а чи не світяться часом самі по собі задні стоп-сигнали тоді, коли ця несправність проявляється. Я, чесно кажучи, здивувався такому питанню, але пішов перевіряти і ось дивіться. Я вмикаю запалювання і стоп-сигнали не світяться, все, яке має бути, тому що педаль ніхто не натискає. Але якщо я вимкну і знову включу, то ми бачимо, що зараз стоп-сигнали світяться. Хоча, знову ж таки, педаль ніхто не натискає. Причому світяться обидва, і лівий, і правий, а також і ось цей верхній дублюючий. Причому, зверніть увагу, кожен раз, коли я буду знову вимикати і вмикати запалювання, то тепер же стоп-сигнали будуть світитись. Але якщо я вимкну запалювання і трошечки почекаю, ось до цього моменту, коли в нас перестав піщати дросіль, то тоді, після цього, вже все буде працювати нормально. Ну, тобто, дивіться, я вмикаю запалювання. Стоп-сигнали в нас не світяться. І якщо знову ж таки вімкнути його, то стоп-сигнали вже будуть світитись. Наступне. Завжди, коли в нас світяться стоп-сигнали, двигун або взагалі не буде запускатись, або буде запускатися із помилками по ESP, BAS і так далі. Ось бачимо ESP, BAS, ABS не гасне і так далі. При цьому, якщо зараз ми дочекаємось, поки вимкнеться дросіль, ось вимкнувся, включаємо запалювання, стопи не світяться, запускаємось, то зараз, як бачите, ніяких помилок немає. Як бачите, тести досить цікаві, але насправді я вже знаю, де проблема і як її вирішити, тому що зі мною цією інформацією поділився Ярослав, якому я дзвонив, тому що він свій час пройшов весь цей шлях, і насправді ми з вами окремо від нього ще раз майже повністю знову ж таки пройшли цей час. Саме через те, мабуть, я зараз не буду розкривати всі карти і покажу вам краще не рішення, а все ж таки метод, як це все можна вже далі додіагностувати. Тому давайте нагадаємось, ми з вами дійшли до висновку, що сканом в нас повний порядок, там немає проблем, але при цьому є якась проблема із живленнями, причому ця проблема є не постійно. Зважаючи на ті тести, які ми робили тільки що, ми, в принципі, розуміємо, що якщо ця проблема з живленням і є, то вона проявляється якраз таки тоді, коли ми вимикаємо запалювання. Тому що, ще раз нагадаю, якщо ми запалювання вимкнули і вімкнули одразу ж, то тоді в нас проблема є. Якщо ми запалювання вимкнули, трошки почекали, поки відключиться головне реле системи керування двигуном, тому що саме воно живить дросельну заслонку, а ми чули, як вона засинає, то тоді у нас все буде окей, коли ми знову вімкнемо запалювання, все запуститься і буде працювати так, як потрібно. Відповідно, ми розуміємо, що зараз найкраще, мабуть, було би все ж таки зробити тест, перевірити живлення на одному із тієї четвірки, з тих чотирьох блоків, і подивитись, як воно себе веде, особливо, коли ми вимикаємо запалювання. Ну ось, знайшов той провід, який мене цікавив. Власне, вирішив почати із клеми 15, тому що саме вона залежить від стану замка запалювання. Зараз підключився до неї контролькою. І давайте подивимось, як реагує система. Тобто, дивіться, я вмикаю запалювання. Контролька засвітилась. Зараз я вимикаю запалювання. І бачимо, що контролька ще досі світиться. Зараз заснув дросель і, відповідно, в нас заснула і контролька. Так? Тобто, дійсно, блок ESP лишається заживленим ще якийсь певний час після того, як ми вимикаємо запалювання, і вимикається одночасно із головним реле системи керування двигуном. Я ще трошки посидів у схемах, і тепер вже в нас є відповідь. Ось дивіться, ось цей запобіжник номер 34, він в нас відповідає за ESP, тобто фактично це той самий провід, який ми тільки що тестили.
Далі, наступний, ось цей номер 37 на 15 ампер, він нас живить одночасно і селектор, і блок керування трансмісією. І ось цей останній, ось ця п'ятірочка, номер 46, він в нас живить нашу пневмопідвіску. Далі я знайшов реле, фактично головне реле, так, яке відповідає за наш дросель, ну і взагалі більшу частину споживачів системи керування двигуном. І зняв з нього корпус, аби була можливість вручну замикати його контакти. І ми чуємо, що коли я замикаю їх, то в нас починає спрацьовувати дросель. І зараз з'явилась можливість, аби не дергати кожен раз ключ запалювання, моніторити живлення, власне, на наших запобіжниках, які відповідають за наші системи. І ось подивіться. Бачите, є пряма залежність. Тобто ми розуміємо, що всі ось ці три запобіжника, які живлять наші чотири блоки, вони врешті-решт все одно живляться від ось цього реле. Але що цікаво, я ось тут знайшов ще два запобіжника. Ось цей. І ось цей. Які також живляться від ось цього реле. І ще що цікаво, якщо ви уважно подивитесь, то ось цей запобіжник, він не є оригінальний, так? Ну, тобто ось ці є мерседесовські, а ось цей вже якийсь, ну, скоріш за все, китайський. Одним словом, не звідси він взятий. І якщо я його виймаю, так, ось вийняв, то тепер подивіться. На наших запобіжниках більше не з'являється плюс разом із головним реле. При цьому цікаво, що коли ось цього запобіжника немає, 29-го, в нас плюс на наш дросель, ну і не тільки, взагалі в моторну косу, живить всі ті споживачі, які він і мав би живити. Так? Тобто дивіться, запобіжник знятий, але при цьому все працює. І дросель ми нормально чуємо. І все решта. Ну і тепер найцікавіше. Зараз я вімкнув запалювання. І подивіться, 29-го немає. Але при цьому плюси в нас є на всіх трьох запобіжниках, які мають відношення до нашої системи. І тепер давайте подивимось, як буде пропадати плюс на даних запобіжниках. Зараз я вимикаю запалювання. І плюс нарешті пропадає одразу, а не з затримкою. Таким чином, дивіться, запобіжник зараз знятий, це був номер 29. Вмикаємо запалювання, пробуємо запустити автомобіль. І бачимо, що в нас все окей. При цьому стоп-сигнали також не працюють. І давайте запустимо його одразу. І знову ж таки бачимо, що все окей. Ну і подивіться, я зараз нарешті зміг видалити помилки із автомобіля, так? Тобто зараз єдине, що є по всьому автомобілю, це у нас проблеми по низькому рівню антифризу, а також та проблема із регулюванням осанки водійського сидіння, про яку я вам вже казав. Тобто нарешті пішли наші помилки по спілкуванню, так? І тепер автомобіль нормально запускається. Вимикаємо. Вмикаємо ще раз. Все працює, треба долити антифриз. І дійсно складається враження, що ось цього запобіжника тут не мало би бути. Саме тому, як бачите, він не такий, як оригінальний. Можливо, його хтось просто доставив, коли побачив, що тут є пусте гніздо. В ньому, як бачите, ще й є контакти. Але запобіжника тут, схоже, не має бути. Ну, принаймні, для дизельних автомобілів. Давайте спробую пояснити, що тут відбувається. Як бачите, знизу в нас ось ті злощасні блоки, з якими були проблеми. Бачимо, що всі вони живляться за допомогою трьох запобіжників, які ми тільки що перевіряли. Живлення від цих запобіжників всі сходяться в одну точку всередині блоку запобіжників F1 і далі. В кінці живляться від клеми 15. Але при цьому також всередині блока ми бачимо, що ось це живлення, воно може бути з'єднаним із виходом головного реле системи Common Rail за допомогою запобіжника F29.
Причому, я вже розпитав у Ярослава, ось цей запобіжник F29 є встановлений на бензинових моделях і він має бути відсутній на дизельних моделях. Навіщо так, не знаю, але схоже, що є якась причина, там трошки відрізняється схемотехніка або з якоїсь іншої причини ось ці блоки мають засинати одночасно із головним реле, який живить інші споживачі системи Common Rail. Але, тим не менше, на дизелі так бути не має. І як тільки ми сюди додаємо запобіжник, то виходить, що ось ці нижні блоки засинають пізніше, ніж весь автомобіль, і тому записують купу помилок по спілкуванню. Зібрав весь автомобіль, трошки проїхався, потім ще раз почитав помилки, і бачимо, що насправді все добре, не дивлячись на те, що тут ще вилізло декілька помилок, але ні одна з них не має відношення до тієї проблеми, з якої до нас звернулись. Ну, тут ще є проблема з тим, що не працює лівий поворот у водійському дзеркалі, а також є проблема із регулюванням рульової колонки. Решту помилок я вам вже показував. Так що, як бачите, ось така історія. Якийсь запобіжник, який був вставлений там, де він не мав би бути вставлений, зробив таку погоду. Власник промучився майже 3 роки, ну, принаймні, з його слів, багато де був, багато хто дивився той автомобіль. І, як бачите, тільки зараз це все вирішилось. Причому ми з вами тут також намудохались. В свій час намудохався з цим і Ярослав. Але, тим не менше, як бачите, в цьому і є цінність роботи діагноста. Тобто, фактично, він продає не стільки ремонт, скільки інформацію про те, що треба відремонтувати і яким чином. Так? Ну, тобто, уявімо собі, що цей автомобіль заїхав би до нас, і це вже був не перший випадок. Я би протягом, ну, десь 3-5 хвилин передивився би той запобіжник, спробував його виняти і подивився, чи це би виправило проблему. Таким чином, буквально за 3-5 хвилин ця проблема була би вирішеною. Але, як бачите, не дивлячись на всю простоту ремонту, треба було проробити досить такий великий шлях, аби зрозуміти, що саме необхідно міняти. Єдине, що ще хотілося б сказати, це те, що ну, мабуть, все ж таки, якщо ти не розумієш, куди лізеш, то може краще і не лізти, тому що, як бачите, ну, я так розумію, що людина хотіла як краще, вона побачила пусте гніздо, вирішила вставити туди запобіжник, при цьому не розібралась. Потрібен цей запобіжник, не потрібен, чого його там немає, і взагалі, чи мав би він там бути, але, тим не менше, поставила. І отримала ось таку цікаву історію. Часто ще буває так, коли, наприклад, запобіжник перегорів, власник самий навіть знайшов, який він перегорів, вийняв його з гнізда і не поставив на місце. Ні старий, ні новий. Потім про то забувається, автомобіль їде до електрика, і електрик замість того, аби швиденько перевірити контролькою всі запобіжники, він вже починає шукати схеми, розбиратися, як працює система. Відповідно, час роботи росте, ціна, вартість роботи також росте, а потім виявляється, що просто немає запобіжника. А клієнти дивляться квадратними очима, не розуміючи, а за що вони мають платити, там же ж треба просто поміняти запобіжник. От так само і тут. Треба було просто вийняти запобіжник. Ну і ви бачите, як легко до цього дійти. Ну, насправді, можливо, тут і був якийсь відсоток робот, які можна було і не виконувати, але про це завжди легко можна судити вже в кінці, коли ти вже бачив повністю, як це все робилось, так, і тоді вже є розуміння, що було лишнім, а що ні. А наперед, ну, тут важко сказати, тому що завжди вибираєш між якимись напрямками, деякі з них здаються більш перспективними на певному етапі, а потім може виявитись, що насправді і не в ту сторону ти пішов. Тому ось така історія, можливо, для когось вона буде повчальною. Ну, а в мене на цьому все. Будемо прощатись. Всім здоров'я. Чекайте нові відео.